Друзі, вітаю! Ви на першому міському. Мене звати Іван Дичак, і це проект «Нарада». І сьогодні до нашої студії завітала завідуюча комунальним закладом дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок» номер 295 комбінованого типу Криворізької міської ради Семенова Алла Вікторівна. Алла Вікторівна, ну дуже радий бачити вас у студії першого міського. Добрий день. Ну, перше таке загальне питання. Інформація про ваш заклад дошкільної освіти, прошу. Наш заклад дошкільної освіти знаходиться в Саксаганському районі та обслуговує мешканців мікрорайону Сонячний. Це найбільший заклад в районі, він має 14 груп та розрахований на 320 місць. В нашому закладі є три групи компенсуючого типу, і історичний відлік наш садочок розпочав в 1984 році. Він був заснований КЦРЗ. В 92-му році переданий на баланс районного відділу освіти, а в 2000 році три групи загального розвитку були перепрофільовані на групи для дітей з порушенням мовлення та порушенням психічного розвитку. Отже, вже 34 роки ми забезпечуємо виховання і навчання дітей нашого мікрорайону. Слухайте, ну 34 роки. В якому фізичному стані зараз будівля і загалом садок? В задовільному. В задовільному. А сучасні технології дедалі охоплюють сферу дошкільної освіти. Вже кілька років молоді батьки використовують електронну реєстрацію, так, садочки. Чи є переваги такого використання? І в чому? Так, багато батьків не раз стикалися з проблемою реєстрації своєї дитини до дошкільного закладу. І зараз на порталі «Електронна реєстрація дошкільні навчальні заклади» є така можливість, щоб подати заявку, не виходячи з дому. Для цього потрібно заповнити реєстраційні форми і впродовж 10 днів підтвердити свою заявку документами, або можна прикріпити скан-копію. Після цього користувач може відстежувати рух своєї заявки в черзі. Також на цьому порталі можна дізнатися всю інформацію про заклад. Скільки вільних місць, скільки подано заявок, які послуги надаються, якою мовою ведеться навчання та виховання, які пільгові категорії можуть розраховувати на позачерговий вступ до дошкільного закладу. Заявку можна подати тільки в один заклад дошкільної освіти, але при потребі її можна перенести, звернувшись до відповідального в закладі або самостійно онлайн. Вибираючи заклад, не зважаючи на район, так? Так, можна вибрати будь-який заклад. А що ви рекомендуєте взагалом, коли таку заявку електронну треба починати розміщувати? Подавати, так. Більшість батьків зараз подають цю заявку одразу після народження дитини. І, наскільки я знаю, центр «Віза» надає такі послуги. І вже в пологових будинках у батьків беруть заяви для постановки дітей в цю чергу. Ці заяви передають нам, і ми оформлюємо дітей в електронну чергу. Зрозуміло. Під час запровадження системи електронної реєстрації були визначені та внесені у порядок електронного запису пільгові категорії громадян. Якщо це так, так? Так, так. Які мають першочергове та позачергове право на влаштування дітей до дошкільних навчальних закладів. Хто саме має право на ці пільги? Держава гарантує надання пільг при влаштуванні в дошкільні заклади, по-перше, дітям, постраждавшим внаслідок Чорнобильської катастрофи позачергово, а також дітям військовослужбовців першочергово і дітям військовослужбовців військових прокуратур. Діти багатодітних родин, малозабезпечених родин, діти-інваліди не мають такої пільги, але вони мають пільги на організацію харчування вже в дошкільному закладі. Ну, пільги до вступу є? До вступу тільки у чорнобильців, військовослужбовців і військових прокуратур. Як це працює? Це
потрапляння, скажімо так, 100%, так, тих дітей, чи як? Так, ці батьки, коли реєструють дітей, вони до заявки або додають скан-копію документа про підтвердження пільги, або надають її в дошкільний заклад, і тоді ця дитинка в черзі в електроні стає першою на зарахування. У вас в вашому закладі є цифри таких випадків? Ну, скільки у вас? Так, бувають такі діти, які позачергово, які мають пільги. Це діти військовослужбовців. Але зараз, ну, це, я б сказала, що в Кривому Розі це, мабуть, не дуже актуальна проблема. Народжуваність зменшилась і дітей поменшало. Тому влаштовані в дошкільні заклади всі діти. До речі, так, дефіцит чи профіцит зараз дітей в дитячій садочку? Зараз ще можна сказати, що норма. Але очікуємо дефіциту. Дефіцит. А як відбувається прийом дітей до закладу дошкільної освіти? Які документи необхідні для оформлення? Прийом до закладу дошкільної освіти керівник здійснює протягом всього календарного року, але при наявності місць. За заявою батьків або осіб, що їх замінюють, за медичною довідкою про стан здоров'я дитини з висновком лікаря про те, що дитина може відвідувати дошкільний заклад, і за свідоцтвом про народження. Під час прийому дітей до закладу керівник зобов'язаний ознайомити батьків або осіб, що їх замінюють, з статутом закладу або з іншими нормативними документами, які регламентують діяльність цього закладу. І групи комплектуються відповідно до нормативної наповнюваності. Так, в групах дошкільного віку дітей повинно бути близько 20, а в групах раннього віку – до 15. Якщо дитина вступає у групу компенсуючого типу, то потрібно додатково надати висновки психолого-медико-педагогічної комісії та направлення територіального органу управління освіти. А що таке компенсуючий тип? Компенсуючого типу, якщо у дитини є якісь вади психофізичного розвитку, які потребують корекції. І в цих групах компенсуючого типу працюють спеціалісти, які здійснюють цю корекцію, крім вихователів. А скільки загалом потрібно часу з моменту того, що я, наприклад, батько прийшов з документами так, на дитину, приніс до вашого дошкільного навчального закладу, і через скільки моя дитина буде вже, скажімо так, у вашому закладі навчатися? При наявності місць все буде залежати від того, як ви швидко пройдете медичний огляд і надасте нам документи. Як виявляють дітей, які потребують корекції в розвитку, чи проходять обов'язкові обстеження малюків? Кожен заклад освіти має свою територію обслуговування. Тому батьки, яких турбує розвиток дитини, можуть звернутися до найближчого закладу освіти і там отримати інформацію, де проконсультуватися з вчителями-логопедами або вчителями-дефектологами. Після обстеження вчителі-дефектологи або логопеди можуть направити дитину на психолого-медико-педагогічну консультацію. Наприклад, в нашому закладі є логопеди і дефектологи. Вони обстежують всіх дітей нашого закладу, а також тих закладів, які розташовані поряд. Також ми приймаємо всіх батьків, які звернуться до нас просто в заклад. І надаємо консультації. Чи є там спеціалісти, які це зроблять? Ну, у нас є спеціалісти. Коли потрібно звернутися до фахівців, якщо дитина погано розмовляє? Які норми звукомови та розвитковомовлення для дітей різного віку? Не всі батьки можуть правильно оцінити динаміку розвитку мовлення своєї дитини. І так, наприклад, в 2-3 роки словник дитини повинен складати 1000 слів приблизно. Дитина повинна складати речення, фрази з 2-3 слів. В її словнику в основному будуть назви предметів або дій, і звуковимова її в нормі буде порушена, порушена звукоскладова структура слів, тобто вона міняє місцями склади в слові. В 3-4 роки активний словник дитини зростає до 2000 слів. Вже дитина може формувати фразу з 3-4 слів. З'являються в мовленні прикметники, прислівники.
числівники. Але ще й порушена вимова шиплячих звуків може бути і сонорних звуків – це л, р. В 5-6 років розвивається вже монологічне мовлення у дитини. Діти вміють переказувати казки, складати розповіді про іграшку, про картину, розповідати про події. Розвивається інтонаційна виразність мовлення. Діти можуть вивчати вірші і декламувати їх. Але в звуковимові ще спостерігається порушення сонорних звуків «л» та «р». А на 5-6 році життя мовлення дитини вже наближується до рівня мовлення дорослого. Звуковимова вже майже чітка, зрідка може спостерігатися порушення сонорних звуків. Розвиток мовлення кожної дитини індивідуальний, але якщо батьки спостерігають значне відхилення від норми, то треба звернутися до фахівців, до вчителя-логопеда, який вже надасть рекомендації, що потрібно робити. Як спостерігаються сучасні тенденції порушень в розвитку дітей дошкільного віку? Ось що ви можете як фахівець зазначити? Ну, на сучасному етапі спостерігаються несприятливі тенденції, збільшується кількість дітей з хронічними захворюваннями серцево-судинної системи, нервової системи, спадковими захворюваннями, багато хронічних алергічних захворювань. І результатом цього є збільшення дітей з особливими освітніми потребами. Щороку дефектологи та вчителі-логопеди відмічають зміну порушень мовленевих. І ці мовленеві порушення вже поєднуються з гіперактивністю, з ураженнями нервової системи, а також з розладами аутичного спектру. Той факт, що в Україні з кожним роком збільшується кількість дітей раннього віку, які мають вади психофізичного розвитку, вимагає змінити підходи до діагностики та корекції. Якщо кілька років тому на консультацію в медико-психологічну комісію, до медико-психологічної комісії зверталися діти 4 або 5 років, то зараз дуже багато малюків 3-річних, яким вже потрібна допомога і корекція. Тому варто проводити ранню діагностику та корекцію ще в грудному віці. Зрозуміло. Слухайте, Алла Вікторівна, ну ось приходять до вас діти з батьками, так? От ви загалом дивитесь, в якої сім'ї виховується дитина? Ви спілкуєтесь з батьками, ви бачите, в якому стані батьки, в якому стані діти. Ви якось це оцінюєте чи ні? Якщо так, то для чого? Ми працюємо з тим контингентом дітей, які є. Оцінка з якого боку? З боку якогось індивідуального підходу до дитини, наприклад. Звісно, в дошкільних закладах здійснюється індивідуальний підхід, диференційований підхід. Якщо ми бачимо, що дитина потребує корекції поведінки або психофізичного стану, то ми запрошуємо спеціалістів оглянути, пропонуємо батькам отримати консультацію. Зрозуміло. Діагноз аутизм сьогодні всіх на слуху. На які тривожні сигнали батькам варто звернути увагу, щоб вчасно звернутися до спеціалістів? Батькам варто звернути увагу на такі моменти, які можуть бути симптомами. Наприклад, якщо дитина уникає зорового контакту, якщо дитина не дивиться у вічі, не має прихильності до батьків, не плаче, якщо вони уходять, не проситься на ручки, якщо дитина неадекватно ставиться до однолітків, не зацікавлена в спільних іграх, не хоче гратися, неадекватна реакція на подразники світові або звукові. Надто агресивна реакція може бути.
аутизм, він потребує тривалої корекції, тому дуже важливо вчасно продіагностувати та звернутися до фахівців. До речі, в Саксаганському районі вже відкрито перший заклад, першу групу для дітей з аутизмом. Це 194-й дошкільний заклад. І в нас в районі вже діагностовано 10 дітей, які мають цей діагноз, та кілька дітей мають вже, скажімо так, діагнози аутична поведінка. Тобто є вже прояви, збільшуються. Але, Вікторіно, у нас така протокольна частина нашої розмови закінчилась. У нас є 5 хвилин, тепер, щоб ви розказали, як гарно в 295-му комбінованому типу дошкільному навчальному закладі. Розкажіть про колектив, розкажіть, що такого цікавого відбувається у вас. Так як наш заклад найбільший в Саксаганському районі, то і педагогічний колектив наш дуже великі. У нас в складі нашого колективу є спеціалісти, це музичні керівники, практичний психолог, вчителі-логопеди, вчителі-дефектологи, 25 вихователів, вихователь-методист, інструктор з фізичного виховання. Всі ці люди опікуються розвитком наших дітей. В нашому закладі проходить дуже багато конкурсів, розваг, свят. І я думаю, що наші батьки задоволені нами. Як підбираєте підбір тих людей, які будуть виховувати дітей? Які головні такі критерії? На жаль, наша професія зараз не така популярна, як б хотілося б. Так. То ми змушені брати тих людей, хто хоче працювати в дошкільному закладі. Взагалі, ми воліли бачити людей з вищою дошкільною освітою або вищою спеціальною освітою, з високими моральними якостями і тих, хто любить дітей і готовий віддавати своє серце і душу дітям. Зрозуміло. До речі, колектив молодий чи віковий? Можна сказати, що і молоді, але в нас достатньо досвідчених спеціалістів. Є і люди, які працюють вже на пенсії і продовжують займатися улюбленою справою. Розумію. Скільки ви вже завідувач цим закладом? Я була призначена на посаду 8 років тому. 8 років тому. Ну, ось дивіться. 34 навіть вже роки. 34 роки. На які методи виховання дітей вони змінились за 34 роки? Якщо так, ну яку тенденцію ви бачите? Що ви можете сказати з цього приводу? Можна сказати, що змінилися трохи, збільшилися інтерактивні методи навчання. Але все ж таки ми віддаємо перевагу і класичним методам навчання. Вони зарекомендували себе з часом. Зараз, скажімо так, йде реформа шкільна, і ми очікуємо на реформу і в закладах дошкільної освіти. Вона потрібна? Мабуть. Угу. Мабуть. Я вам дуже дякую за цю бесіду і нагадую, друзі, що сьогодні в нашій студії була завідувач комунальним закладом дошкільний навчальний заклад Ясло-садок номер 295 комбінованого типу Криворізької міської ради Семенова Алла Вікторівна. Мене звати Іван Дичак, це був проект «Нарада». До побачення.